як на морі, найбільше і найглибше озеро України. Набралося води і вже доволі тепле, та охочих скупатися у світі зі одиниці. Попри початок туристичного сезону, на Перлині Волині відпочивальників обмаль. На пляжах майже порожньо. З 15 червня відкривається зазвичай сезон. Немає людей, війна в країні. Не до відпочинку. Зараз тут порожньо. І в закладах також порожньо. Антоніна та Софія – місцеві дівчата з Любомля. До озера приїжджають часто. Кажуть, про море нині і не мріють. Я світяся, можна сюди їздити, відпочивати. Тут дуже окультурили саме цей пляж. Бо пару років тому це було гряда більше відвідувачів. А тут зараз, тут зараз набагато краще. Потроху відкриваються і заклади харчування. Михайло у своєму кіоску продає смаколики, воду та каву. Ми там стараємося, щоб максимально комфортно людям було відпочинок, і вони не звертали увагу, що це якось забувалося за те, що у нас зараз на даний момент йде війна. Хотілося б так, щоб як сонце, закрили очі і проснулися, а тут війни немає, мир був. Поблизу Світязя багато відпочинкових баз і садиб, та у них цьогоріч рідко хто оселяється. Пані Олена мешкає неподалік озера. Свою садибу до відпочинкового сезону підготувала, та ще жодного відпочивальника не прийняла. Цікавиться, як тут обстановка на білоруській границі. У нас тут тихо, а на кордоні, до кордону ще треба дійти. Порожніє ця база. Торік тут усі місця були розписані ще з весни, а тепер, каже адміністраторка Олена, приймають лише поодинокі бронювання. Зараз приїжджають більшість там на 2 доби, на 3 доби, а отак, щоб як колись, то ні. Зараз більшість переживають для нас Білорусі. Від Світязя до Білорусі зо 20 кілометрів. В напад з боку сусідів місцеві не надто вірять. Це потрібно бути геть головою не товаришувати, щоб іти з цієї сторони наступ. Тому що це болотиста місцевість, і тут всі озера, маса озер, тут вони не проїзні. Я знаю особисто, бо на квадроциклі об'їздився. Плюс ми від озера Світязь 8 кілометрів до Республіки Польща, тобто 30-кілометрова зона від НАТО. Через війну і близькість кордону із Білоруссю у шацькій громаді змінили правила відпочинку для туристів і запровадили додаткові заходи безпеки. Бо для місцевих жителів туристичний сезон – це чи не основний внесок у заробіток. Залучено додаткові придані сили, поліції, військових. Правила роботи до 10-ї години без гучної музики, взагалі без музики, без розважальних заходів. Це мінус для всіх, для економіки нашого краю. Але й розуміємо ситуацію і десь зважаємо на військові дії. Попри те, що це курортний край, тут діють усі обмеження воєнного часу. Зокрема, і комендантська година. А ще туристам радять завжди при собі мати документи. А от щодо цін, то вартість проживання не підвищили. Крім кухні, тому що кухні продукти піднялися трошки. А так, звісно, нічого не піднімали. Наоборот, трошки даже лояльні більше системи знижок. Торік на Шацьких озерах місцева влада підрахувала. Відпочило близько 200 тисяч людей. Цьогоріч сподіваються, що приїде хоча б половина. Валізи спаковані. Так, все, якщо що, готові, але потрібно жити далі, а не жити завжди в страху. З Волині Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини» з вірою у перемогу.